Я умоляю, но хватит над нами глумиться. Ну ще дуже здивувала Ангела Меркель, наша коляжанка з Німеччини. Die große Überraschung für unsere Leute ukrainische. Коли вона запитала, щоб Зеленський предоставив їй програму, з котра він збирається далі щось робити з Україною. На якому він положенні. Тобто тупий ще тупого, а вже в виконанні Ангели Меркель. Щоб Зеленський їй виложив програму, з котрою він бачить цей путь розвиток зовнішній України. Ну, дуже інтересно. Die große Wunderbar. Єдине запитання. Де ти була? Wo bist du, Ангела Меркель? Und die schlechte Zeit für Georgia, для Грузії, коли там була війна. Чому ти не виступала за санкції проти Росії, а почала замовчувати? Разом з цим придуркуватим Саркозі. І поки Америка не наїхала на німців, сказала, що ж ви творите, буде всім гаплик. Якщо ви будете алчні, якщо ви будете егоїстичні, то вас як котів по кутам розкидається Росія, повбиває, якщо ви не будете разом з спільнотою європейською боротися і санкції проти неї спроваджувати. Хоча це і навіть і не вигідно іншим вашим цим країнам європейського Євросоюзу, суспільства. Тобто все нормально, а Грузію можна окуповувати, що завгодно там робити. Це ж Грузія. Так? Ось така дітойфель політика двойних стандартів Європи, Шмайропи. Власне, що тримається так на Меркель всі проти Росії санкції, але Меркель тримає ці санкції і тримає Європу в цих санкціях проти Росії завдяки Америці, котра в свою очередь бачила, а може і бачить Україну через призму ізраїльських інтересів. Теж в тому є свій інтерес. І якщо б не ці санкції, то Путін би рушав би, продвигався і далі захоплював, давив, тиснув і на Європу, і на Київ. Бо Порошенко такий головнокомандувач ніякий. Він може тільки чуже, не своє, віддавати, ділитися їм, не своїм. Але заради своїх бабок, своїх мільярдів, офшорів, заради тієї своєї родини, на українські родини йому наплівати тисячу раз. Це він удоводнив. Армія, віра, мова. Якщо суспільство не прибере цього розкрадача, корупціонера, наживателя на армії, на крові армійській, на солдатах наших, котрі гинуть в котлах і тому подобне, то буде так само, як і Ватутін, котрий безоружених українців солдат кидав на передову штурмувати Дніпр. Кидав на кулемети фашистки. Вони їх розстрілювали, потім ті фашисти, нацисти, Вермахт більше, ніж ті нацисти. Потім йшли до комендатури і жалували, що ми не можемо вже стріляти по беззбройних людях. Що у нас фрустрація і деморалізація в наших шерегах. Ми не можемо стріляти в цих з камінями йдуть, вилазять ті, котрі не загинули, не втопилися в Дніпрі, і на нас з камнями, а ми їх розстрілюємо з автоматів. То друга серія з Порошенка, розкрадачом армії, то є спеціально по ідеології Ворошилов діяв з Жуковим, а це через розкрадання армії так діє, щоб така армія залишилась. І з вірою теж понятна справа, це буде напів-іудейська віра, декларувати буде християнство, православ'я українське, проукраїнське, через балабалечки тільки, а само буде оце нібито християнство рошенівське, буде покривати злодія, крадія Рошена, щоб на нього голосували, це буде протагіт пропагандон рошенівський, крадіжницький. Декларативно буде пропагувати ніби Троїцю, але реально буде пропагувати сатану. Зрадництво, запроданство, крадіжки, корупцію і т.д. і т.п.
Ось таке буде, ось така віра буде, ось така віра, така сама, як і московитянська. Бо влада бере від московитян в копії то саме, що і робить цей Крим, кремлівська влада путіновська. От цей Рошен копіюють кремлівську владу і підпорядковують під цей злочин, замість демократії, цю церкву, котра думає, що нібито вона вже відокремлена від Москви. А це сама така Москва з Медведчуком, Свинарчуком і т.д. т.п. Але вона цього не бачить. Вона чи сліпа? Що це за глас, голос Божий, коли він сліпий, коли він не бачить цього? Віжу в книгу, бачу в Біблію і бачу там що? Тільки фігу від шатана, від злих демонів. Ну і з мовою буде то саме, що і при Януковичі було. Розхитування, розщеплення, розділення неньки України. Тільки ініціатором буде вже Фаріон. Отак. Я вам всім страшно благодарен. Ви можете перекласти, пані, що воно верзло? А ви можете перекласти? Sorry, I don't understand. Що воно верзло? Воно в українській державі живе, воно вивчило державну мову. Його заграти треба сидіти вже сьогодні, не допускаючи до другого туру. Воно гвалтує мову на очах усієї країни. And very interesting situation. Look at this. Хьорцу. Дивіться, що Трамп прийшов на колаборантських політичних гаслах з Вовочкою Путіним. І його вибрали, і він став ще жорстокіше санкції творити проти Путіна, ніж Обама. Це факт? Yes, really fact. Fact. Обама ж тим часом, йому дали Нобелівську премію, але сам він, коли мікрофон виключили, він так подумав, що мікрофон виключив, він там почав чи Путятіні, чи Медведєву казати, ну ви ж там підтримуєте мене на другий тур, Медведєв, підтримує Обаму, величезну мілітарну машину, впливову силу, in God we trust, він питає о шапці путіновській у Медведєва, у того ребіночка, він питає, підтримай мене, а це ж Обама, United States of America and God we trust. Unbelievable, horrible. Die unsere Leute. І дивитись ще факт, really факт, що Кравчук був там політичним замполітом у КПСС український. І він клявся, божився комунякам до останнього, що він буде разом з комуняками Україну не відділи ніколи. Взяв моментом, at once. At least розділив Україну і ввів її в своє місце в Європі, самостійної, неньки, незалежної і тому подібне. Далі факт. Порошенко, що він клявся, божився всіма титулами, всіма гаслами патріотичними, все правильно каже, все супер, а чикан шах правильної речі, як, блін, врач прописав. І що на в реалі? Розкрадання армії, котли, страшнюча корупція, зневірення людей в патріотизмі своєму, поневіряння добробатами і лакейство перед шавками європейськими. Котрі ж нібито дають, короче, МВФ, розкрадання, розкрадання, знову розкрадання, корупція, розкрадання. Тільки це. Але ж обіцяв, ого-го, про українське все. Ну, Львів, ватний, Рошеновський, так і залишився, то вже їх справа. Тепер ми знаємо, що Львів – це взагалі не колиска українського націоналізму, а це антимайдан, антинаціоналісти. Так що, отак, помінялись містами з жителями Донбаса, львів'яні. К сожалению. І то, що на якихось там гаслах приходить Зеленський, те ж це ще не факт. А якщо буде факт, ми так само на наступний день будемо виходити проти нього, проти Зеленського. І вже не буде Путіна, Порошенка. Вже буде сам Коломойський з Зеленським. І ми не дамо і Коломойському тут будувати Єрусалім. Дніпропетровський, український. Єрусалім? Ні. Ми християні, щоб вони всі заробили собі на носу. Хотять бабла, нехай заробляють тільки чесно, без всяких Єрусалімів.
А то, що Коломойський був цей чахлой, махлой, це єврейської шапочки, цей тюбітейкин на голові. І казав, що тут буде щось там єврейське чудо якесь там для євреїв, переселяться євреї сюди. Так в реаліях він то спонсорував і нашу Україну, і свободу, і дуже-дуже інших націоналістичних груп, форм, формувань для того, щоб тотальний совок російський сюди не прийшов, бо Кушнарьов вже почав під'єднувати Харків до електричних систем енергетичних Росії. Уже майже не Росія була. Не скажу за волинян, але Львів проголосував замість Кошолінського, за кого мусив мати був проголосувати. Він проголосував за брехуна Котловара Рошенщика. З цього виходить, що львів'янам потрібна незалежна самостійна Україна, що їм потрібно холопство безвізове, параші мити в Польщі, щоб з них знущалися, били, казали, що холопи, приїхали, що хахлі, приїхали по нам, параші мити, так? Так що такі нормальні націоналісти розуміють, хоча я ж не голосував за Зеленського в першому турі. Інший був кандидат. Але я вже тоді починав розуміти, що Порошенко – це найгірше зло. Може, не найгірше, ніж Вікул і Бойко, напевно, не найгірше. Але гірше, ніж, не дуже, дуже гірше, ніж Зеленський. Бо Зеленський ані котли не створював, ані з Путіним не дірібан, не ділив. А шуточки, так, це ганьба. Нехай вибачається, щось там придумує з цим, щоб оцю біомасу безвізовську до себе хоч якось так прихильнути. Тобто виходить технологічно Порошенка, як тюфяка зробив садового. Тобто треба потримати Львів в мусорному звалищі, в говні, в воні, щоб садовий здався. Бо львів'янам навіть і вонця, пофігу, аби безвіз був. Вони не хочуть дітей своїх ростити в суспільстві, самостійно. Вони цього не розуміють. Вони розуміють тільки у панів роботать. Да, може, я поїду колись роботати на панів. Капець. Але це дуже буде прикро. А їм наплівати на це. Їм наплівати на систему, така, котра повинна бути як американська. Вони цього не розуміють, як це може. Ха-ха. Польський вивчив, все тепер на пана працювати треба. І принаймні, Зеленський хоч і шутник, да, з чорним юмором там, і здівашки над українською мовою, ще чим. Але він не створював ані котли, і він не продавав Майдан, принаймні. Він не здавав його, Крим не здавав, як ці покидьки зробили. Так, я розумію, що чимсь треба було платити, бо не війська не було, не сили не було, щоб відразу відсіч дати ворогу. Антанті землі віддати, котру він вважав посарськими, а потім для СССР. Залишити все, віддати, аби тільки не згубити владу, так Ленін поступав. Це я теж розумію. І Порошенко, і Турчинов ще мог так, таким способом на договорки з Росією піти. Але ж потім що? А потім як? Що? Дати відсіч ворогу, відвоювати землі, зміцнити військо, економіку і армію. Жодного патронного заводу не було збудовано, построєно. Тільки розбазарює і бере бабки, краде у Європі і собі бабки краде, тільки розбазарює Україну. І все, він нічого не зробив, щоб відвоювати, відстояти Україну. А кричить армія. Для чого йому армія? Для розбазарювання України? Для того, щоб знущатися з патріотів, давити на них? І ви так іноді поінтересуєте, запитайте, скільки поляки платять за ЖКХ. Ви очманієте. І так, що було з 90-х років. Вони як білка в колесі крутилися. Вони життя того не бачили, не знали. Але вони так багатше живуть,
але собівартість, собівартість життя нашого має бути в кількакротні дешевше, танше, тому що у нас газу більше свого для України, українців. Тому і собівартість нашого життя має бути, а разом з тим і собівартість заможності нашої має бути дешевше. І ця заможність з порівнянням Польщі має бути теж вище. Бо ті реформи, котрі зробив цей додік, ненормальний цей Бальцерович довбаний, псевдореформатор, це тільки запхав це Юденрате, він запхав за пазуху цих славян, нещасних поляків, вищавив, вижав з них все, що можна, попілів, розпілів все, що совкове було, вкрав. Сам там капець, що творилось. Вони й досі це критикують. У них потужності були. Хоч та совок плохий, так, власне, що злий. Але він залишив щось їм. А вони все це попіляли і розпродали. Це Бальцерович, сука, зробив. Додік. Тобто німецькі банки, німецькі гіпер-супермаркети в Польщі платили стільки, мільйончик там на рік чи скільки ж там, знижені для них податки, там пільги були, а заробляли мільярди, викачували собі прибилі чистою, капіталізували свій ринок фінансовий в Німеччині. Збагачувалась теж з Польщі, з інших країн теж. Ну, постсовок, нічого не поробиш. Преса тотальна вся була німецька, нібито Євросоюз, проєвропейська, але тотальна на знищення самої нації польської, нації, що стосується славянської, ну і самої польщизни, душі польської. Впроваджували теж таких шибзіків, котрі гнали на всіх, щоб поляки самі залишились. ОНР, фашистовська організація, і решта таких дебілоїдів, котрі були ще за часів впроваджені в Польщі, ще за часів Пілсудського, але вони були профашистські, це ОНР, обласно-народово-радикальні, але Пілсудський навіть їх заборонив. І вони почали знову вилазити, на чиє бабло, хір його знає, на чиє ж то, що упіс у правосправедливості їм бабло не давали на це. У них своїх хватало, борців, солідарність. Тобто на чиєсь бабло, може на путінське, воно повилазило. І з такими го-го-го вбивати всіх українців, бандерівців, всіх, заграти і тому подібне, не дозволяти. Потім все це полягло, як ідеологія, стала не на ніц. Коротше, я так думаю, що Путятіна, Путін, він же звідки? Він зі Штазі. Путін. Ну, я так думаю, він договорився зі Штазі там, що будуть баранам, таким як ми, Польща, робити розбір. То значить, що територіально будуть їх сталкувати лбами, що це моє, все, боротися. І він в цьому всьому візьме їх за дупу і Польщу, і нас обидвох і приструніть до себе. А що ж на то, тоді, тогда, ті європейські правові інституції, вони після вторгнення в Грузію, окупації Грузії, цей сраний Саркозі, почав Путіну будувати містралі. Ось і що треба знати о цих правових інституціях. І кому довіряти будапештські договори або мінські бумажки парашні туалетні. Ну і ще яка дуже паскудна річ, то що ця преса вся про німецька, німецька, за бабло німецька, там 90-90% як під час Голодомору євреї составляли комуністам, так і там. Вся преса була німецька, вона впроваджувала, ну окрім пару каналчиків, національних ТВП Трвам і решта. І то їх називали божевільними, ну то християнські канали були, а їх називали ідіотичними. Тобто
ідеологія ЛГБТ вкладувалась в уста, в душі, серця через німецьку всю, тотально німецьку пресу. А ще через юденратівську пресу. Тобто, якщо при Другій світовій війні під окупацією німецької, ці гетто були, всі табори, концлагеря, обози, і там була ця поліція єврейська юденрати, котра ганяла українців, поляків і самих-самих євреїв знищувала, грабувала. То вже тепер, після розвалу Совка, це вже стала ідеологія між німцями і євреями ганяти інші нації. Тоді і насаждалася. Там в Польщі така ідеологія, культ криміналу, культ кишеньковців, карманників, воров, культ сатаністів, культ язичників. Молодь бігала з цими всякими калавротками, цими символами ці язичськими, бігала, бо така насаждалась ідеологія, бо вони ці, котрі знають, вони знають наші ходи політичні, апріорі знають, як піде, що буде казати Фаріон, що буде казати та, ся націоналістична сила. Тобто не то, що знати буквально, що казати, а мотивіровку, мотивацію їхню цих сил знає і знала. І ще буде знати. Тому що вона натягує і нас, і поляків. Оця сила. Де-факто. Тому і знає. Це пряма логіка. І тут дуже важливо не тільки мати вахляж і багаж знань історичних. Як Андрій Білецький каже, я от історик, я дуже тих речей знаю, я їх можу порівнювати, сопоставляти. Цього трішки, м'яко кажучи, замало. Треба знати настрої і знати одне із головніших – це мотивації тих країн і тих еліт правлячих. Тоді можна реально вже вгадувати їх ходи, які вони будуть на їхній мапі політичної, який у них принаймні ход, рух мотиваційний, а не як Гордон каже, от я знайшов папірець, знайшов бумажку в архівах НКВД. І що з того? Хто на яких підставах цю бумажку папірець написав? І що з ним робити? Головне, куди його притулювати? Проти кого? О, я зараз протилю проти ОПА. І все, бігає з неї, кричить по всім каналам. Це нормально. Так що, коротше, що стосується мотивацій німецьких або російських, путіновських. Мотивації путіновської роси, зговорняк, з бившої штази, шмази і тому подібне. Виходить так, що в Росії газ, в німців бабло, гроші. І по який хрін їм такі країни, як Польща, там, Чехи, Словакія, Литва, Прибалтика, або ще Грузія, ще Україна. По який хрін вони їм, ті країни, здалися. Тобто і виходить, що німці будуть щемити Польщу, чмирити юденрати. Тобто євреї теж в зговорі із Путіним і з Меркель, що вони зі своєї сторони будуть розлагати ці країни, щеміть, іти проти християнства, впроваджувати або в християнство і іудаїзм свій, або ЛГБТшну культуру і всяку розбещувальну культуру в міські і тому подібне. І люди згублять, потеряють тоді патріотизм. У них не буде тож самості пронаціональне. Тобто Олег Тягнебок це розуміє. Тому він і не верзе такої маячні, як верзе Фаріон, к сожалению. Але ж це розуміють не тільки Олег Тягнебок, Свобода, інші націоналістичні організації. Це розуміють ще і юденрати. Це розуміють ті іудеї, різні левацькі організації з потужною психологією, знають теж історично все, вони знають, як маніпулювати людьми і тому подібне. І вони розуміють, що поки ти лох, тебе будуть лупити, всі будуть дюкати, з тебе будуть мати завжди і територію поймають, і все. Все вони це все розуміють. Чому вони так за цю Фаріон і взялись, і розповсюджують, і розхитують, і що, о, дивитись,
яка вона. Отак воно все і діє. Цим головнокомандувач Порошенко. І це, що він знущався з армії, крав з мови, з віри. Скромненько. Що би було, якщо він на 100% знав, що він виходить там в другий тур, виграє. Тут би така м'ясорубка почалась би над патріотами, що мама не горюй. А так він тепер вже має замислитись, що дуже, аж дуже таких тупих, дурних нема ані в Польщі, ані у нас. Щоб так за звиклу монету приймати. То, що ми приймали 5 років назад, тому 10 років тому назад, і ще далі. Царські часи, доказацькі, і ще якісь. Тільки вже нічого не залежить від нас.